Подаруй вишиванку дітям Донбасу. Закликали. Кілька тижнів волонтери Дніпропетровська. 18 травня акція закінчилась. 19-го у день вишиванки подарунки поїдуть у так звану сіру зону. Там готують справжнє свято з концертом. Волонтери кажуть, діти зі сходу самі просять у них українські народні костюми. Вишиті сорочки збирали по всій Україні. Дніпропетровськ не лишився осторонь. На акцію активно відгукнулися школи міста. Школярі 58-ї передають одноліткам не тільки вишиванки а й брошки, маки та віночки. Дуже трогательно, тому що дітки несуть дійсно свою. От сьогодні нам дитина приніс свої колготи. Вона говорить, що я принесла колготи і фенечку, ну, щоб хтось мог це носити, і це було з нашою родною символікою. І дуже трогательна вот ось ця вишиванка. Я знаю по розказам батьків і всіх інших, Как это все тяжело и как это все происходит. И мне очень хочется, чтобы какой-то такой же мальчик, как я, завтра в этой вышиванке смог выйти на улицу, и чтобы над ним было мирное небо, и вы ему передайте, что все будет хорошо. И мы очень поддерживаем. Вот это вот слова этого ребенка, мальчик Ваня. Спасибо большое, ему, спасибо другим нашим детям. Нами был объявлен творческий конкурс там. То есть мы не везем так вышиванки, быстренько одели всех. Нет. Это был конкурс на лучшую творческую работу. Победителей будет около 20-30. и по результатам вот они получат от нас в дар нам вышиванки. Загалом Дніпропетровськ зібрав близько півсотні вишиванок та національних аксесуарів. Мета акції показати, що Україна з Донбасом, а Донбас це Україна. Волонтери хочуть дати можливість мешканцям сірої зони відчути своє коріння, допомогти їм не боятися сказати, ми українці. Також активісти з мирних територій прагнуть, щоб це не було просто черговим святом, а стало справжнім днем єдності. Это не просто женский или мужской наряд. Это именно очень символично, потому что не зря каждый регион выбирал свои цвета. То есть это все символы, которые на вышиванках, они связаны с природой, и с землей. И, в общем-то, я так вот, в моем понятии, это, в общем-то, такой вот канат таких вот веревочек, вышитых веревочек, которые пронизывают всю нашу страну. Очень важно это объяснить детям.